Вітаю, друзі! Ми продовжуємо інформаційний марафон «Непереможний вітер», спілкуємось з українцями, говоримо про те, що відбувається зараз у нас під час війни, як Україна бореться з Росією і як ми всі прямуємо до перемоги. Сьогодні спілкуємось з Олександром Слобожаном, виконавчим директором Асоціації міст України. Говоримо про те, як наші українські міста можуть приблизити цю перемогу і що вони для цього роблять. Олександре Володимировичу, вітаю вас! Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, в першу чергу, де ви є зараз, ну, плюс-мінус приблизно, і знаю, що війна вас безпосередньо торкнулась, ви були в Бучі у травні, у березні. Розкажіть, як вам вдалося виїхати, і як ви, як ваша родина? Зараз я безпосередньо знаходжусь на Західній Україні, пересуваюся між декількома обласними центрами по роботі, тому що якраз таки тут зараз стоять завдання для того, щоб забезпечити ті українські міста, села і селища, які перебувають або в окупації, або в осаді, або в яких тривають такі самі запеклі бої, і відповідно наші органи місцевого самоврядування Тернопільської, Львівської, Івано-Франківської, Чернівецької, Закарпатської і інших областей допомагають тим населеним пунктам, щоб вони могли виконувати свої завдання. Ну, перше, звісно, зараз це найактуальніше, це організація гуманітарної допомоги. От сьогодні і в Бучу ми організовуємо, щоб заходили вантажі. Другий момент – це необхідність так званої релокації бізнесу і державних різноманітних підприємств. Тому Асоціація міст працює, всі регіональні відділення працюють. Частина евакуйована, тих, які знаходилися на території Луганської, Донецької області, зараз приїхали сюди. У нас тимчасово тут офіс. В березні місяці, наприкінці лютого і на початку березня, насправді знаходився в місті Буча. Мер Бучі, він, крім всього іншого, є головою нашого регіонального відділення Київської області. 16 днів я там безпосередньо знаходився з першим офіційним гуманітарним коридором. Ми з родиною вийшли. І з нами ще близько 50 автобусів. В перший день було евакуйовано десь близько 5000 осіб, частина автобусами, частина власним автотранспортом, і потім десь тиждень продовжувалася евакуація. Міський голова постійно залишався в місті, Анатолій Федорук. В найостанніший момент була евакуйована лікарня, частина співробітників муніципалітету, і ви бачили про те, що там відбувалося вже після евакуації. В цей час, це середина березня, багато вбитих, тому працівникам муніципалітету приходилося переховуватися. Ми безпосередньо міняли картки, телефони, ну там відповідні заходи. В перші ж дні постало питання організації постачання продовольства, організації складання медпрепаратів по всім аптекам. Ми проїздили, закумулювали їх в мерії завдяки вперше тоді допомозі Чернівецької військової адміністрації. Ми отримали дріжджі там і інші продукти, і вдалося налагодити на буквально декілька днів власне виробництво хлібу і розвозку його по мікрорайонам. Але бомбардування, обстріли нащухали там фактично не на хвилину, тому це якби ускладнювало роботу і мерії, і волонтерів. І коли було прийнято рішення організовано про евакуацію мирних мешканців, вся робота була присвячена цьому. Ну і такі в перші дні після наземних боїв дуже багато було в центрі Бучі трупів,
І, звісно, що муніципальній владі приходилось організовувати, ну, певним чином такі захоронення. Ті перші два дні, що я пам'ятаю, що ми були в мерії, близько 68 осіб ми актували по інструкції, є така необхідність, частина інформації передавалася в правоохоронні органи і в військовому командуванню для звітування, тому що це були російські солдати. Було багато мирних мешканців, особливо тих, які самостійно намагалися евакуйовуватися на власному транспорті або навіть пішки. І от та кількість близько осіб, така величезна братська могила, яку намагалися скрити, це якраз ті мешканці, які були розстріляні під час першої спроби евакуації. Ну, ці страшні жахливі речі, які ви говорите, в яких умовах жила Буча і як все одно міська влада намагалась так підтримувати життя у місті, я так розумію, що зараз приблизно так само живуть міста, які залишаються в окупації. Чи є у вас зв'язок з місцевою владою там? І як взагалі в цих умовах вони можуть щось там отримати, якось підтримувати життя? Так, умови майже однакові. В нас та група зв'язку, яка діяла ще в умовах мирного часу, вона була профільована в умовах війни, і сільські, селищні, міські голови або через наше регіональне відділення, або напряму обмінюються між собою інформацією. Ну, перше, з чим стикається муніципалітет, це і по власному досвіду, і по тому, що я спілкуюся з мерами, це повне відключення від основних послуг. Ну, тобто, зникає світло, водопостачання, теплопостачання, в той момент було дуже холодно, ви пам'ятаєте, газопостачання. Саме найбільше, що перешкоджає, ми будемо так говорити, налагодженню допомоги мешканцям, це те, що російські війська знищують ретранслятори зв'язку, і відповідно, от завдяки виключно муніципальній владі, що ці сільські, селищні, міські голови, які довгий час працюють, та ланка виконавчих комітетів, які знають, ну, дуже добре свої міста, там подомові книги, розмітка земельних ділянок, наприклад, наявність на території того чи іншого виду бізнесу з ними зв'язку, вона допомагає, ну, по-перше, закумулювати, коли починаючи обстріли, частину продуктів такого тривалого зберігання, забезпечити запаси води, і якщо наявні генератори, ну, в принципі, коли почалися бомбардування і обстріли Бучі, Гостомеля, Бородянки, Маріуполя дуже сильні, Чернігова, тих же самих Сум, ми між собою обмінювалися, і тому багато мерів, от Покровськ зараз, який в Донецькій області піддається бомбардуванням, він вже, ми коли зв'язувалися, там така кількість генераторів ми доставляли, тобто вже чіткі потреби, що необхідно, лампи відповідні, запаси води формувалися, закапуються в землю запаси пального, тому що знищуються на заправках цілеспрямовано або на станціях ГСМ і танками, і з повітря. Ці всі запаси, навіть є наявність генератора, але немає до нього пального, да, там обігріти. Потім відповідні пункти обігріву, які організовує місцева влада, це може бути у когось з волонтерів або в якомусь іншому приміщенні. Тобто йде постійний обмін інформацією. Що зараз ми виконуємо, дуже важливо. По-перше, це отримання достовірної інформації з тих територій, які окуповані або перебувають в зоні бойових дій, і донесення її до центральної влади, відповідно до Збройних сил, для найкращого реагування. Другий момент – це донесення на ці території об'єктивної теж інформації з контрольованої території України. Другий момент –
це організація, звісно, евакуації, коли зв'язуються між собою точки збору, оповіщення. Ну, уявіть, у вас не працює мобільний якби телефон, ви не можете дізнатися, де точка збору, яка адреса. Це все допомагають. Ми доводимо, по-перше, до муніципалітетів, тому що маємо різноманітні контакти, по-друге, волонтери. І найважливіший, ну, зараз в цих умовах момент, який навіть після звільнення, це доставка гуманітарних вантажів, засобів першої необхідності, відповідно, продуктів довготривалого зберігання, тому що не завжди є можливість їх готувати. І от просто це або готується на вогнищі, той же саме ті приклади, які я приводив, як ми коли розтоплювали сніг, щоб отримувати воду для того, щоб пити. Це така, ну, певним чином, робота між муніципалітетами дуже важливо, крім іншого, для тих населених пунктів, які знаходяться в окупації, розуміння дій працівників не тільки муніципальних служб, да, там комунальні підприємства, безпосередньо мерія, а так само бюджетників, там освітяни, медики, відповідно, працівники соціальних служб. Я хочу вам сказати, що зараз соціальні виплати, допомоги поступають на цю територію, це забезпечується дуже складно, але оця об'єктивна інформація, яку надають якби муніципалітети, в тому числі через нас, частину мерів ми свідомо евакуйовуємо з муніципалітетами на підконтрольну територію для того, щоб не було провокацій. Зараз в нас започаткована така рубрика «За час війни 24 сільських, селищних, міських голови було викрадено». Більшість з них вже звільнені з полону, але ще 12 осіб залишаються в полоні, і місце знаходження їх нам невідомо, і тому ми кожен день дергаємо міжнародні організації. Нам в цьому допомагає Офіс Президента, Збройні Сили України, для того, щоб їх вивільнити з полону, тому що от сьогодні повернувся один з мерів. Він перебуває в лікарні, тому що були тортури, знущання, намагання змусити записати там звернення. Ну, в таких умовах зараз перебувають муніципалітети на цих територіях, які окуповані або в зоні бойових дій. Я так розумію, що важлива роль також у підтримці цих територій і тільки но звільнених – це прифронтові міста. Кіровоградська область, Кропивницький, зокрема, вони відносяться до цієї категорії міст. Розкажіть, будь ласка, про їх роль. Я так розумію, це і прийом вимушено переміщених осіб, і гуманітарка, правильно? Так, абсолютно правильно ви відмітили. В них надзвичайно важлива роль. Вони на кордоні фронту тих бойових дій. Якщо ми говоримо про Кропивницьку область, для нас дуже важливий, да, такий і правильний сигнал президента, Офісу Президента, наш мер, пан Райкович Андрій Павлович, зараз є начальником військової обласної адміністрації, тому що він дуже добре знає ці процеси організації роботи. Здавалось би, тут все мирно, так? Але навантаження саме на муніципалітети, на виконавчу владу найбільше. Чому? Тому що це і забезпечення безпеки, це транзитна територія, яка першою приймає евакуаційні не тільки людей, а багато і обладнання, ми говоримо з вами про релокацію, і документації відповідної, і інших вантажів, яка приймає, перенаправляє їх в далекий тип. Крім іншого, ця ж територія з іншого боку приймає так само і забезпечує фронт всім необхідним в цих умовах. Певним чином на цих територіях відбувається, ми ж розуміємо, про небезпечність проникнення
певних ДРГ в глиб території відбувається фільтрація. Тому тут координація муніципальної влади, виконавчих органів, відповідно правоохоронних органів дуже важливо. Да, звісно, це все емоційне навантаження, але я просив би до цього віднестися з розумінням, тому що якраз таки від злагодженої роботи оцих двох областей, да, Кіровоградської і Дніпропетровської, залежить як і успіх фронту, так і те, і спокій в тилу, і забезпечення відповідно всім необхідним. Звісно, що зараз проводяться дуже такі серйозні роботи по безпеці. Я не можу їх розкривати, можу тільки сказати, що муніципальна влада в цих умовах і обласна регіональна влада в цих умовах працює дуже добре, і ми всі як один маємо працювати на нашу перемогу. Я говорив про те, що є зараз багато вимушених переселенців. Так, звісно, більша їх частина не залишається в областях там Кіровоградській та Дніпропетровській, ті прифронтових. Вони йдуть далі, але переселенці мають стати частиною нашої перемоги і працювати на економічний успіх країни, задовільняти всі потреби фронту, тому що в нас є зараз виклики по фінансуванню видатків бюджетів. Це об'єктивно, тому що ми втрачаємо багато інфраструктурних об'єктів, і економіка уповільнюється. Це 100%. Маємо працювати всі злагоджено, і переселенці в тому числі. Олександре Володимировичу, я вам дякую за цю цінну інформацію. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні в ефірі інформаційного марафону «Непереможний вітер» ми говоримо про те, що робить Україна, українці, жителі українських міст, про те, для того, щоб наблизити нашу перемогу. Залишайтесь з нами.